Левретка – покірна і ніжна істота. Вона розумна та грайлива, прониклива і спостережлива. Трохи полюбляє капризувати. Наприклад, може відмовитися від їжі. Тож ця тваринка потребує особливого ставлення. Песик такої породи настільки енергійний і грайливий, що із задоволенням буде бігати за велосипедом, купатись, грати у фрізбі. Скільки б часу ви не витратили на розваги з ним, здається, енергії у нього не стане менше і він не втомиться ніколи. Перепочити від цих вічних двигунів господарі можуть хіба за поганої погоди. Адже коли за вікном дощ чи сніг, левретки почуваються дуже некомфортно. Вони тремтять від холоду, навіть під теплою ковдрою. Саме ця особливість собачок і підштовхнула талановитих вигадників-дизайнерів створювати модний теплий одяг для своїх улюбленців.